Доброго ранку! Сьогодні четвер, 29 березня, і ми продовжуємо розповідати вам про останні події в області. Депутата обласної ради судять за підозрою в отриманні хабара. Вчора у Деснянському районному суді розглядали справу Артура Зінов'єва. Депутата облради затримали у березні минулого року поліцейські департаменту захисту економіки Нацполіції України. Деталі справи у сюжеті. Це фотографії затримання депутата облради Артура Зінов'єва. У березні минулого року він очолював комунальний заклад «Чернігівський навчально-виробничий центр». За версією слідства, нібито вимагав 10 тисяч гривень від підприємця за укладення вигідного договору оренди приміщення. Під час одержання останньої частини хабара – 5 тисяч гривень – Артура Зінов'єва затримали у його робочому кабінеті. Тепер депутат на лаві підсудних. Йому інкримінують прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. На судовому засіданні прокурор демонстрував докази – відео, зняті на приховану камеру самим орендарем. На ролику – зафільмований момент передачі першої частини грошей. Ми ж коли перший раз підписували, говорили, що там не просто ж так це все робиться. От наш. Це доля моя? Да. Не просто так. Він запитує, нагадає, за що, і погоджується з тим, що за підписання цього договору, що це все не просто так робилося. І запитує, це моя доля, все зрозуміло. Тобто він повністю зложить ці гроші саме його і якось не приведе за підписання договору оренди, а також подальше сприяння у зменшенні її розміру. Депутат своєї провини не визнає. Каже, орендар прийшов, аби сплатити обов'язковий грошовий внесок вже після закінчення робочого дня. Не знайшов бухгалтера, тому передав кошти через начальника підприємства. З приводу 5 тисяч. Ця доля моя, малося на увазі, я так розумію, що це авансовий платіж, який згідно договору він мав внести в касу або заплатити сам у банківській установі. Я їх забрав, хотів віднести до бухгалтерії в сейф, укласти, щоб завтра операціоністка Сергій, який працювала на той момент на підприємстві, зранку несла через касову книгу до банку відвезла. З технічних причин всі докази суд дослідити не зміг, тому засідання перенесли на 27 квітня. Артуру Зінов'єву загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Їзда на спущеному колесі крижаною трасою. В таких екстремальних умовах новгород-сіверський спортсмен Євгеній Бурика виборов третє місце на першому етапі Чемпіонату України з мотоспорту. Змагання проходили поблизу села Наданівка Козелецького району. Понад 50 учасників з усіх куточків України змагались в трьох класах – баги, квадра та мотоцикли. Євгеній єдиний представляв Чернігівщину. Подробиці далі. Ну вот, видишь, ее корд порвало полностью. То есть она вся побила к резину. То есть ее, она уже просто разбортила. З одним вцілілим колесом приїхав з моточемпіонату України Євгеній Бурико. Тепер спортсмен підраховує, скільки коштуватиме ремонт. Байкер каже, незважаючи на збитки, не жалкує, що взяв участь у чемпіонаті України. Для нього це досвід, можливість поспілкуватись з однодумцями. Змагання тривали два дні і проходили в екстремальних умовах. До фінішу не доїхали 60% учасників. Из-за погодных условий сократили расстояние, поэтому было как бы 200 километров. А так вообще, наверное, будет там по 400 километров в день надо будет проезжать. При этом трасса была ледяная, и мотозащиту разрешили ехать на шипах. Это было, ну, большой плюс. Первый этап 30 километров. Ну, я проехал, но я, к сожалению, в начале гонки пробил колесо. И практически всю дистанцию прошел на спущенном переднем колесе, оно по ходу там распадалось. Попереду на новгород-сіверського байкера чекає випробування у другому етапі чемпіонату. Він проходитиме у червні під Херсоном. Поки що це вся інформація. Більше розкажемо вже за півгодини. Тим часом ранок на Сіверцентрі триває. До студії має завітати заслужений артист України Олексій Биш. Тож обов'язково залишайтеся з нами.